Для маленьких херсонців вирішили влаштувати передноворічне дійство у Рівному. Місцеві волонтери та підприємці організували свято для родин, які втікали від війни з півдня України і опинилися у нашому місті. Основна ціль, зі слів організаторів, подарувати малечі вимушеним переселенцям трохи радості, якої упродовж року бракувало нам всім. Ми всі разом долучилися, вони до нас звернулися, і ми організовуємо діткам такий захід перед Різдвяний, перед Новим роком, щоб ці дітки не були залишені без уваги. Дітки дуже хороші, їх багато, 70-80, можливо, навіть і більше. Переселенка з Херсонщини Альона Зайцева дізналася про святковий ранок у міському будинку культури з групи для ВПО. Жінка мріє разом зі своїм сином про повернення додому, оскільки там залишилися рідні. Однак зараз тішиться, що її дитина присутня на цікавому дійстві у мирному Рівному. В Рівному ми з кінця вересня вирішили виїхати, так як місто з перших днів окупації, ми зі Скадовська, там 3 кілометри від Скадовська. Вирішили виїхати, тому що така ситуація, що не дуже хочеться залишатися, заради безпеки своїх дітей. Інший херсонець Дмитро проживає разом з мамою у Рівному з квітня. Тут хлопець навчається у місцевій школі і ходить на тренування з кікбоксингу. Попри великий вибір солодких подарунків, на Новий рік мріє про одне. Повернутися додому, щоб закінчилась війна. Маленьких херсонців добряче розважили аніматори та казкові персонажі. Поки діти бавилися у компанії панди кунг-фу та Санта-Клауса, їхні батьки знімкували все на відео та тішилися. Не залишилися осторонь святкового дійства і маленькі рівняни. До прикладу, Іларіон підготував для гостей нашого міста зимову композицію. Добряче розважившись у різноманітні ігри, наостанок на дітей чекали солодкі подарунки. Вистачило всім. Зараз на Рівненщині знайшли тимчасовий прихисток близько 3 тисяч херсонських родин. Організатори сподіваються, що всі постраждалі від війни українці зустрінуть Новий рік у хорошому настрої та поруч з найближчими людьми. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.